Поправка 3 народного депутата Продан. Наполягає. Шановний Володимире Васильовичу, шановні народні депутати, цим законопроектом, який підготовлений начебто на допомогу і на підтримку бізнесу, що передбачається? В разі прийняття цих норм оскаржити рішення суб'єкта владних повноважень контролюючого органу по обмеженню роботи підприємства буде мати право виключно суб'єкт владних повноважень. Цією поправкою я пропоную дати можливість самим підприємствам оскаржувати незаконність дій органів влади. В разі непідтримки вами цієї поправки всі підприємства будуть обмежені в праві захисту свого і в оскарженні рішень органів влади, які забороняють або закривають підприємства. Прошу підтримати цю поправку і дати можливість в майбутньому підприємствам захищати свої права в суді. Дякую.